Приветствуем вас в стенах Полтавской областной рады. Тут у нас основной, скажем так, офис. Я должен сказать, что у нас надзвичайно фаховые специалисты в каждом направлении, в том числе, вы знаете, что большинство таких, наиболее, відверто скажем, профильных медичних закладів, це переважно обласного підпорядкування, відповідно заклади, які підпорядковані Полтавській обласній раді. І на сьогодні це вже, ну, Полтавщина стала таким медичним хабом. Я думаю, що ви вже це відчуваєте, тому що Полтава стала першим містом, де було одночасно відкрито два центри ветеранського розвитку в медичному університеті, в технічному університеті. До цього вже був центр ветеранський в ПЕД-університеті. У нас надзвичайна інфраструктура. Ми тісно співпрацюємо з департаментом профільним. У нас є відповідна комісія, також ректор Вячеслав Миколаївич Ждан є депутатом Полтавської обласної ради, входить в цю профільну комісію. І відповідно ми, ну, скажімо так, в центрі будь-яких медичних подій в нашому регіоні, тому що, ну, ви розумієте, що на сьогодні на нашу область покладено в тому числі додаткове надання медичних послуг з самого широкого спектру, в тому числі внутрішньо переміщеним особам. І зараз, на жаль, нова волна, хвиля з Великописарівський район, Ахтирського району Сумської області, і так само військовослужбовці, і в цьому сенсі також тісна співпраця в контексті з Національною службою здоров'я, договори на пакети відповідні, реабілітаційний пакет, зараз у нас вже також декілька закладів обласного підпорядкування вже цей пакет також мають. Тому, ну, інфраструктура, медична інфраструктура, я вважаю, одна з найкращих, тому що і НСЗУ, і міністр, я думаю, що в Полтаві найчастіше, тому що, ну, на сьогодні реабілітація – це тема номер один. Це і медична реабілітація, і психологічна реабілітація, і спортивна реабілітація – все тут, до речі. Тому ми, я думаю, що в цьому сенсі, ну, у вас принаймні цікаве майбутнє, і я думаю, що професійно знайти себе буде можливість у кожного.